наздогнати і не постраждати. Працівники патрульної поліції Ужгорода і Мукачева вирішили поганяти на службових автівках. Для чоловічого та жіночого складу влаштували змагання на швидкість і якісне подолання дорожніх перешкод. Вдруге такий захід організували в Ужгороді. Основною метою є створити командну сімейну атмосферу, бо завжди будь-які змагання вони запалюють особовий склад, тому що кожен хоче перемогти і бути першим. По-друге, це на підвищення якості водіння службовим транспортним засобом, патрульним автомобілем. Це одне із найголовніших і пріоритетніших наших завдань, над чим ми працюємо щоденно. 5 команд із кращих патрульних демонстрували техніку керування авто на території міського об'єднаного навчально-спортивного центру ТСО. Їзда складалась з кількох етапів. Вісімка, за лінії якої не можна було виїжджати, індикатори, які потрібно було обережно об'їхати, і час, який мав бути найменшим, адже судді для кожної команди підраховували бали. Ми оцінюємо сьогодні захід за критерієм майстерності водіння автомобіля. Значить, це вже другий захід. У минулому році такий захід проводився, і наскільки я дивлюся, як проходять елементи, відповідні елементи наші патрульні, я бачу, що якість повисилося, вони краще стали проходити, краще стали їздити. Я думаю, що такі змагання йдуть тільки на користь, тому що всі стараються повисити свою майстерність. І я думаю, що це їм дуже пригодиться в їхній службі. Хто кращий за кермом, патрульна чи патрульний, відповідали по-різному. Але висновок з майстерності керування все ж таки зробили. Жінка обережніша під час маневрів на дорозі. Жінки трошки легше, тихше їздять, чоловіки трошки скоріше їздять. Моя напарниця, я думаю, так само керує, як я, а може декуди і краще. Мені дуже сподобалося, особливо восьмірочка дуже мені сподобалася. Ну, я зрозуміла, що все-таки маневр заднім ходом в мене непогано виходить. За найдосконалішу їзду відповідно і нагороди. Команда 4-ї роти отримала перехідний кубок турніру. Переможцем у командному заліку став Владислав Колотов разом зі своєю напарницею Емілією Лазаренко, яка навіть не думала, що буде брати участь у заїзді. Я не очікувала, що я буду приймати участь в даних змаганнях, але дуже задоволена. Стаж у мене великий, але я постійно в собі не впевнена. Зараз я прийшла, попробувала себе, і, звісно, я неймовірно рада за те, що я зайняла перше місце.